Міністр розвитку громад та території України Олексій Чернишов відвідав Закарпатську область з робочим візитом. На порядку денному питання соціального та економічного розвитку, а також гуманітарного та безпекового напрямку. Ми сьогодні провели відповідну нараду в військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації за присутності всіх силових структур, а також міського голови, голови обласної ради, обговорили підготовку області. Вона вже зроблена відповідним чином, всі структури працюють в штатному режимі, готові і зі свого боку проявляють відповідне емоційне та патріотичне ставлення до можливих загроз. Говорили про питання вимушених переселенців. Сьогодні 10 мільйонів українців вимушено покинули свої домівки. 6,5 мільйонів переїхали в межах України. З них 2,5 мільйони – діти. Більшість з них знаходиться на заході та центрі України. Урядом прийнято відповідні постанови, які регулюють втілення соціального пакету. В першу чергу це щомісячна додаткова компенсація на картку внутрішньопереміщеній особі в розмірі 2 тисячі гривень для дорослого і також 3 тисячі гривень для дитини. Для цього, щоб отримувати це, починаючи з березня вже, людина має відповідним чином зареєструватися, пройти реєстрацію. Це можна вже зробити з завтрашнього дня з використанням застосунку «Дія». Зараз це працює в ЦНАПах. Крім цього, розробили нову соціальну програму «Прихисток». На своїй меті має можливості застосування існуючого житлового фонду, тобто квартир, будинків, власників, які мають можливості та бажання, впевнений, що вони мають таке бажання, прихистити в себе внутрішньопереміщених осіб безкоштовно. Ми готові і беремо на себе як держава компенсацію комунальних послуг в розмірі 450 гривень на місяць на одну людину, яку прихистили в цьому помешканні. Перед стартом програми «Прихисток» провели опитування. За його результатами, 90% українців готові прихистити вимушено переміщених осіб за умови компенсації витрат на комунальні послуги. Також працюють в напрямку будівництва соціального житла для переселенців. Ми відвідували конкретні об'єкти будівництва в Ужгороді, також провели зустріч з великими забудовниками міста та області. З боку Мінрегіону і уряду ми відповідним чином спрощуємо всі процедури дозволів та будівництва. Також надаємо можливості сьогодні ввезення всіх можливих будівельних матеріалів, які дозволяють відбудовувати нашу державу, а також починати нове будівництво. Сьогодні це можливо вже буде зробити без сплати ПДВ, мита і без відповідних додаткових сертифікацій. Ми приймаємо існуючі сертифікати Європейського Союзу. І я бачу, що будівництво не зупиняється в Закарпатті, його темпи будуть зростати. Держава також піклується про своїх громадян, які опинилися в цій ситуації, і буде розвивати програму соціального житла різних типів, як для середньострокового перебування, короткострокового перебування. Щодо короткострокового перебування, усім комунальним та державним закладам, що приймають вимушених переселенців на безкоштовній основі, держава компенсує витрати на комунальні послуги. Сьогодні на Закарпатті працюють над розвитком внутрішньої економіки регіону та рядом інших питань. Самим ключовим питанням на сьогоднішній день – це розпочаток будівництва тимчасових середнього по терміну часу перебування або ті, які для тих громадян, які захочуть залишитися тут на довший термін. І сьогодні ми провели цю розмову з представниками будівельного бізнесу в місті Ужгороді та Закарпатській області. Є ряд проблемних питань, які треба негайно вирішувати, тому що не можна затягувати в часі. І будуть відповідні законодавчі зміни. На цій зустрічі були представники народних депутатів. Важливо на сьогодні запустити економіку, внутрішню економіку регіону, важливо надати можливість працювати тут евакуйованим підприємствам. Для цього ми сьогодні обговорили питання наших ресурсів на території області, які є виробничі приміщення, території. Ми вже на сьогоднішній день маємо близько 500 ділянок, які ми розглядаємо як такі, що будуть використовуватися евакуйованими підприємствами. Також обговорили питання надання гуманітарної допомоги Україні. За словами голови обласної військової адміністрації, наразі обсяги дещо зменшились. В цьому напрямку працюють. Нещодавно відкрили гуманітарний хаб в Кошице. Планують відкрити і в Будапешті. Це дасть змогу збільшити розмір гуманітарної допомоги, яку європейці надають Україні.